Пане Єнсе, таке запитання. Чому реакція НАТО така доволі млява і пасивна на інциденти, коли Росія здійснювала обстріли території України і уламки ракети впали на територію Польщі, також залітали шахеди на територію Румунії? Чому реакція НАТО завжди така, ну, доволі млява, і чи немає планів у альянсу, у країн членів альянсу для того, щоб пришвидшити допомогу Україну на цьому фоні? Тому що були заяви відповідні від НАТО, що НАТО не збирається ні з ким воювати, не збирається йти на конфронтацію з Росією. Чи є можливості пришвидшити там військово-технічну допомогу для України в цьому контексті? НАТО рішуче засуджує брутальну війну Росії проти України. Вона завдає тяжких втрат Україні, втрат людського життя і матеріальної шкоди, але також, звичайно, представляє величезний ризик для усіх членів Альянсу. І тому ми з самого початку війни, навіть перед вторгненням, надаємо серйозну підтримку Україні, підпосили її після повномасштабного вторгнення. Я постійно заохочую членів Альянсу, щоб вони прискорили постачання, принаймні, протиповітряних систем, а також посилити виробництво, щоб ми могли продовжувати підтримувати Україну. Що стосується уламків дронів в Румунії, у нас немає ніяких доказів, що це є результатом якогось наміреного нападу Росії на територію Альянсу. А російська війна і необережні удари на кордоні з Румунією, звичайно, дестабілізують. І НАТО заявляло неодноразово, що воно буде захищати всіх членів Альянсу. Ми значною мірою посилили свою присутність в наших східних членах Альянсу, в тому числі в Румунії. Надіслали туди більше військ, здійснюємо більше повітряного патрулювання, різні сили, засоби. Поставили туди, які дозволяють нам моніторити ситуацію на кордонах НАТО більш уважно. І останнє розгортання додаткових літаків винищувачів F-16 в рамках місії НАТО з патрулювання повітряного простору в Румунії, яке надіслало Сполучені Штати, також вказує на те, що ми готові протистояти дестабілізуючим зусиллям.